партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. Спостерігаючи за погодою протягом довгих років, люди помітили, якщо початок травня холодний, то кінець буде теплий. І навпаки, вірите чи не вірите, у народні прикмети вибір тільки ваш. Я ж пропоную вам просто зараз почути найточніший прогноз погоди від тернопільських синоптиків на 2 травня. Добрий день, мене звати Христина, я хочу прочитати прогноз погоди на 2 травня по області. Хмарно, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 19-24 градуси тепла. Добрий день, мене звати Ірина, я хочу прочитати вам прогноз погоди на 2 травня по місту. Хмарно, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 21-23 градуси тепла. За народним календарем 2 травня вшановують Івана Воїна. У цей день був звичай розстилати на землі полотна і класти на них пироги. Таким чином наші пращури весну задобрювали, щоб дала хороший урожай. А в мене все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.